Йоу, всім усап, це Mars Music React. Сьогодні ми слухаємо новинки п'ятниці. У нас у черзі на React Lavie by 35 Cake, Déjà-vu by Chris і Sorry No Lucky by Sorry No Lucky. Тоді спочатку розберемося з сінглами, та потім перейдемо до альбому 35 Cake. Так, поїхали. Sorry, no lucky. Досі не радий, OG родзинку давно розібрали. Сорі, но лавчик, тепер збираємось на студії. То це сорі без зайвих, і я чесно слухав твої демки. Сорі, не вайбить, не підпишу тобі куплет. Навіть молосенький партік знаю, де взять, але не підкажу. Бля, сорі, но варік, і коли стрельну, не буду репостить. Сорі, но трафік, я люблю тільки куплети з ефіра. Сорі, но лайдні, я принижу тебе тільки словом. Сорі, но файтинг, я видаю лірику, не вживаю. Сорі, но транки, я випускаю тільки сили. Сорі, ну Альбік буває. Так що не везе цього, сорі, ну Лакі, сьогодні каву не п'ю. Бля, сорі, ну Лата, казався їхати бухати на хату. Сорі, ну бачи, не пішов на свіданку з малою. Сорі, натрапив мене класником, бо вони зазрі. Сорі, без лагів, репер питає за мої темплейти. Сорі, ну плаки, не акуратно рухаєшся, значить сорі, закрати. Я буду чесним і скажу, що сьогодні сорі, без чатри. Амбіціозний, та нічого не роблю. Сорі, я даун. Хочу дописатися, але сорі, сумарно, я дивлюсь на їх тусовку, ну тупо, сорі, ви стадо, я наминаю, бо ж безчасникую, сорі, це саме. Ну, класний трек, класний трек. Прикольний, такий новогарчик, чисто вайбовенький, біт мені зайшов. Прикольна взагалі фішка, типу, з одною і тою самою римою, типу, на протягом всього треку. Просто змінює останнє sorry no lucky, sorry no lati, sorry no party, там і так далі. Прикольно, прикольно. Трек йде 1.56, взагалі дуже швидко полетів. Мені зайшов, прикольно, прикольно, красавчик. Mm-hmm.
Звучить цікаво, але ну от як нічого такого незвичайного. От якось не. Типу, сказати так, щоб всім було ясно. Я цей трек, типу, не впізнаю, якщо я його десь ще раз услышу. Чи просто типу, услышу його. От, так, типу, ну. Зроблено воно якісно. Типу, є біточок такий вайбовенький, воно все отак от іде, іде плавненько. Ну просто самобутності ніякої немає, тому що я не знаю, ну, типу, я не зможу узнати цього чувака, якщо я його десь ще почую. Тому отак от. Так, в принципі, ну, непогано. Зроблено непогано. Так. І переходимо до нашого альбому. Так. Ну тут цікаво, тут два диску альбома. Зараз оцінимо, що він приготував. Sigma Mode. Сігма мов, я обрав себе, ми не побачимо з тобою знов. Ти дуже незграбний, тому ти падаєш на мікро. Ана така мінна, я зараз Токіо. Міспект це інший рівень, міспект це дабло. Бенціяра бен, я задаю трен. Аутфіт облен, ти не зрозумієш те. Все це не бачу тез, час поп-поп-поп-тез. Я все халі, не бачу рез. Сьогоджу рапер, бачу в кожного місце. Завжди не бачу, не наче як я. Слухаєш мене, рухаєшся як блекхей. Поки що слухаємо далі, поки що не ясно нічого. Хей, не бачусь як я приїжджаю. Знову рокаю Balenciaga. Мені допоможе цей новий дизайн. Я більш не можу про тебе мовчок. Я не роблю тайпи, бо я унікай. Моє життя це фільм, я написав сценарій. Віщо ти мене витаєш, ми не побачимо завжди. Що сьогодні одяг? Я не хочу обирати. Я тебе не бачив тут раніше. Ти дуже красив, наче ти нова книга. Я тебе відкрив, можливо, ми зустрінемось сьогодні на обіді. Хей, хай не бачусь, як я приїжджав. Знову рокаю Balenciaga. Мені допоможе цей новий дизайн. Я більш не можу про тебе мовчок. Я не роблю тайпи, бо я унікай. Моє життя це фільм, я написав сценарій. Віщо ти мене витаєш, ми не побачимо завжди. Що сьогодні одяг? Я не хочу обирати. Бля, який нудне аутро. Цей трек буде краще, ніж перший. Тут прям є такий свій стиль. Тут цікаво вже чітно. Але цей трек буде покраще, ніж перший. Тут же прочитується такий свій унікальний стиль. Тут же таке все цікавіше звучить. Можна було вокал трошечки гучніше зробити, тому що не його чутно, але, ну, типу, можна було його чуть підняти з біта, то він як провалюється іноді. От, тому поїхали далі. 0035. Я тільки прокинаюсь, я чую. Ти всі голови брок, я це чую. Просто так читає, я не дую. Я не буду грати з цією дурю. Я чую, що ти зробив новий звук сьогодні. Ти його не робив. А я вже його чую напередодні. І я теж коли
серця. Я зробив реліз, а ти не викупай. Це чому я перший, а ти знов останній. Ти залишив хвіст на 10 секунд в кінці треку, пізда. Що про цей трек скажу? Ритміка норм. Він так не змінюється особо. Він це іде отак от плавно і... Типу, флоу не змінює по треку і взагалі по альбому поки що. Поки що тут як одним флоу все записано. Ну, послухаємо, що далі буде. Далі трек «Wow». Цікавий біт. Зведення можна було ще попрацювати, тому що Ейра такого немає в вокалі. Можна було зробити його так, більше високих підняти. Ну то ладно. Біт дуже цікавий, це прям незвичайний стиль такий. Цей трек на другому місці поки. Цей трек на другому місці поки що після другого. Біо! Я тут! Всі не знають, чому я тут. Новий звук, але не бачу пруф. Я все зрозумів, як пішов. Всі не знають, чому я тут. Новий звук, але не бачу пруф. Біт тут прям розйомний в цьому треку. Тут луп, я так розумію, Ріо Лейва.
робив за когось, мабуть, Лубки ту його. Охуєн. Цей трек, мабуть, найкращий. Так, це найкращий трек поки що. So far, найкращий трек поки що. Йдемо далі. Мейхі. Блять, що? Як це прочитати? Интересно. Блин, не знаю, что, но что-то как-то сыровато звучит, как будто демка немного. Не знаю, может, треки не отмастерены хорошо, или я не знаю. Ну, вроде сведение хорошее, но вот что-то не хватает, что-то оно сырое немного какое-то. Именно по звучанию. По стилю, то, понятное дело, все охуенно. Типа, биты, подбор битов, это все, да. Интересно, у него свой флоу, типа, он так по нему идет, вот так вот. Он вообще даже флоу не менял толком, типа, за альбом. Не знаю, неоднозначно, очень неоднозначно. Диск второй, поехали. Думка цікава, але дуже неоднозначна. Українські репери – це ті, хто на російській зміг нічого. Якщо не війна, скільки ще б з вас не перейшло на мову. Якщо не війна, скільки ще з вас би не перейшло на мову. Це я тупуватий, чи він якось не так будує питання? Тут він прям голосом роботає класно, прям своїм тембром. Типу, чутно прям, що він це, типу, чесно говорить. Що він прям душу вкладує в це, типу, що він
всіх так хуєсоси, що типу, ніхто йому там типу, не подобається, типу, це не цікаво, не цікаво. Тут прям чутно, що він це від душі говорить. Прям таку експресіонізм такий додає до треку. Цікаво. Але йому не цікаво. Understand what I'm talking about. Who hurt you, bro? Why are you so mean to the rappers? What the fuck, bro? Bro, chill, bro. Everything's alright. Why are you so mean, bro? Why are you so mad? Who hurt you, bro? Так, ну, Blood. Цей трек мені не сподобався. Щось він прям... Всередині він прям по всім прям так їбашить. Ну, реально, Blood, who hurt you? От у нього підбір бітів. От біти він підбирає, от як я б сказав, Homicide Gang останній альбом. От схожі він біти бере. Ну, коротше, Blood, don't trust anybody. Ну, S, повний S. Якщо так слухатись, то у нього, ну, в натурі, на кожному треку, один і той самий флоу. Хто мені сказав слово слово? Ча-ча-ча, знаєш, що ти бро? Скучний, бігом тільки гоу. Хоч що, я буду на ту.
И ты знаешь, что тут зараз на микрофон. Хэй, я хочу сериал, я письмо. И я убитал тельпо. Хэй, тримал ее. Гоу, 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 гоу. Гоу, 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 гоу. Ты мои треки, как Нью-Йорк. Как знаю, ты их будешь слухать снова и снова. Кто у меня сказал слово «столо»? Ча-ча-ча, знаю, знаю, что ты «броло». Я скучный, треком тильки «гоу». Хочу, я буду на то. Я буду на то. И ты знаешь, что тут зараз на микрофон. Я хочу сериал, я письмо. Я убитал тельпо. Біт розйомний, але він чомусь в стерео, і він так, ну, типу, бас якось в стерео, він так, щось він по пізді пішов, коротше. I know you just a pussy. Face to face, I wanna buy you, make a purchase. Face to face, I can't be real, I hear voices. Цей трек був розйоб. Як експеримент ахуєнно. Звук, ну, рейв ахуєнне, зведення він так зробив, воно так оця хуйня дуже приємно, типа дуже пиздато звучало. Зроблено ахуєнно. Оцей трек прям красавчик, це прям ахуєнно було. Більше такого розйобу. Наступний трек Паті. Ти мене почув. Ось чому я тобі не відповідав. Я сам собі дизайнер. Мені не потрібна твоя повага. І мені не потрібна твоя увага. Бо все, що я роблю, це просто таке самобутне лайно, я цього взагалі ще не чув, от, типу, від репера, от, як це так сказати, щоб всі поняли, типу, почерком репера зробити рейв, от, ну, типу,
воно не звучить як звичайний рейв, воно звучить як рейв очами репера. От, ну, типу, цікаво зроблено. Ахуєнно. Лаві. Добре. Лаві. Цікавий саунд. Bro think he's Travis or Kanye or shit like that, you know. Ну шукав вже інспірацію у Kanye West, ну признайся. Типу це не новий звук взагалі, це новий звук в Україні. Скажемо так. Цікаво. Але ну це самобутнє лайно, це дуже цікаво звучить. Окей, last step. Окей, це інструментал.